Зараз підказують редактори, що ми можемо долучити до нашої розмови уповноважену з прав людини Верховної Ради Людмилу Денісову. Доброго вечора вам, пані Людмила. Добрий вечір вам. Ми чули від вас цифри, що близько 110 людей так утримуються на території Росії з українських політв'язнів. Чи є у вас цифра, яка загальна кількість українських в'язнів зараз не перебувають на території України? Кого ми ще маємо повертати впродовж наступних обмінів? Я можу тільки сказати цю цифру, яку я вже назвала 113 громадян України, які в наших списках, які знаходяться в Російській Федерації або в Криму, які тимчасово окуповані. То скільки це, яка це цифра? 113. 113 людей. Чи є у вас, як уповноважений, як омбудсменки, доступ до цих людей, коли ви останній раз з ними спілкувалися, в якому вони стані перебувають зараз, можете повідомити? Ні, доступу, на жаль, немає, тому що це тільки можна зробити за згодою Федеральної служби виконання покарань Російської Федерації. Таку згоду вони зараз не надають і взагалі не надавали. І, тобто ми тільки можемо від адвокатів, консулів, які їх відвідують, отримати інформацію. Потім я роблю звернення або до моїх колег, пані Москалькової в Російській Федерації, або до пана Федотова, який чує прав людини при президенті Російської Федерації. Пані Людмила, сьогодні в інтерв'ю «Українській правді» радник президента Андрій Єрмак сказав, фактично натякнув на те, що до Нового року може відбутися ще один обмін. Чи є у вас взагалі якась інформація, чи наскільки активно ведуться перемовини щодо наступного обміну? Перемовини ведуться щодо наступних звільнень наших громадян, які знаходяться саме в Російській Федерації та тимчасово окупованому Криму, вони проходять, і я думаю, що так і буде, як сказав пан Єрмак. Але точніше, чи можна уточнити все ж таки, хто потрапить в наступний список, про кого йдеться, чи є у вас вже принаймні якісь напрацювання? Я не можу про це сказати нічого, на жаль. Гаразд, але чи ведуться зараз якісь юридичні підготовки до цього, тому що ми розуміємо, потрібно змінювати якимось чином статус, як це все буде відбуватися, тому що ми знаємо, моряків вибрали на поруки, інші політв'язні отримували помилування від президента. Як це все відбуватиметься? Кримських політв'язнів, чи готові ви взяти на поруки? Ми знаємо, що там у них стаття про тероризм, чи готові ви взяти на поруки учасників, фігурантів справи Хізбут Тахрір, наприклад, якщо доведеться? Ще раз, ми готові до будь-яких рішень, перемовини ведуться, і я ще раз наголошую, якщо хочеш щось зробити, то про це потрібно помовчати. Зрозуміло, дякую дуже. Я ще хотіла одне запитання вам поставити стосовно людей, які повернулися, ось ці 35 людей, яким чином держава зараз їм допомагає. Зокрема, йшлося про те, що там, не знаю, Сінцову, Кольченку, житло буде надаватися в Києві. Трошки детальніше про це можете розказати? Так, безумовно, сьогодні мої представники зустріли з усіма нашими звільненими хлопцями, які є із військовополонених моряки, зараз вже звільнені, які знаходяться в шпиталю, вони перевірили, як зараз там відбувається все, вони проходять аналізи, обстеження, і потім вже лікарі скажуть, що потрібно зробити і як вилікуватись, якщо буде встановлено якісь діагнози. Те ж саме мої представники побували в Феофанії, перебували з кожним нашим звільненим. І ми зараз працюємо з офісом президента щодо придбання квартир Сінцову, Кольченка, Балуху і панову Артуру. Скажіть, це будуть квартири в Києві? Їм планується надати житло тут, я так розумію, так? Ще раз я не почула. Про житло в Києві йдеться? Тобто йдеться про те, щоб дати їм квартири тут, у столиці України, щоб вони жили тут, а не повертались тут? Києві саме дати квартири, щоб вони ж не можуть поїхати до Криму. І якого часу це питання? Ну, тобто, коли ці люди змогли би заїхати в свої квартири, вже тут мати дім в Києві? Ви розумієте, це тільки сьогодні понеділок, ми всю інформацію передали, я думаю, що це буде найближчим часом зроблено. Але всі вони згодні тут залишитися? Тобто, ніхто не висловив бажання там повернутися, що, звичайно, загрожувало би їм? Ми спочатку спитали, вони сказали, що вони хотіли б, як вони хотіли б жити, з ким з'ясували склад родини і все це передали в Офіс Президента. Зрозуміло. Дякую вам дуже. Людмила Денісова, уповноважена з прав людини Верховної Ради, була у нас на прямому зв'язку.